По-перше, ми виникли у 2005 році, коли дуже багато було різних дослідницьких центрів, дуже багато. Ну, а ми, оскільки робили ставку на все ж таки на науковий підхід до вивчення Російської Федерації, її внутрішньої і зовнішньої політики, і, зокрема, російсько-українських відносин, вирішили таким чином відрізнитися, оскільки у нас переважно науковці працювали, ну і працюють, і називали себе інститутом. Звичайно, ми зареєструвалися в формі громадської організації, нас потім розгромили на вимогу посольства Російської Федерації. Це який год був? Це був період Януковича. Період Януковича, навіть не скажу. На вимогу Мін'юсту нас якби ліквідували юридично, але нам це не заважає як групі творчих людей, які все життя займаються проблематикою Росії, продовжувати наші творчі потуги. А почему вы говорите про творчество? Тут, мне кажется, скорее что-то медицинское, потому что явление на самом деле, ну, как вот я выражаюсь, ну, я могу себе позволить, я журналист, я выражаюсь, что Россия — это такой, ну, рак на теле планеты, особенно сейчас это понятно, и такой, ну, ментальное такое извращение, которое, во-первых, нужно понимать. Многие украинцы не понимают, что такое современная Россия, к сожалению, ну, или не очень интересуются. Я так наоборот, я там прожил 43 года, я очень хорошо их понимаю, да. Как ваша функция — это исследовать то, что там происходит в политике, в экономике, и подавать українському обществу, політикам, кому? Цель какая? Насправді, потреба в такій інформації потреби такої інформації з боку української держави, ну, принаймні до недавніх років, не було. Всі політики, які приходили в Україну до влади, вони переважно займалися, ну, ми вже знаємо, якби у демократичному суспільстві, чим хто займався, хто скільки зібрав. І це все, звичайно, відбувалося за рахунок корумпованих зв'язків із Російською Федерацією. Російська Федерація намагалася корумпувати кожного політика, кожного чиновника. Ото зять збуває метал чи труби в Росію. Скажімо, Кучма не хоче якесь політичне рішення приймати. Раз, Пінчуку перекривають торгівлю з Росією. Да? І так на кожного політика у них були свої важелі впливу. І інформація про Росію, реальна інформація, цікавила лише деякі представництва деяких закордонних країн, а також деяких політиків України, про яких, ну, мало відомо. Знову ж таки, повертаючись до того, що ви сказали, ну, от якщо це рак, якщо це хвороба, знаєте, кожен лікар повинен, якщо він любить свою роботу, і онколог, і вірусолог, і бактеріолог, так, вони люблять свою роботу, вони дивляться на цю бактерію з оптимальної точки зору, в тому числі з точки зору контролю за нею, ліквідації її, оптимальної ліквідації, або відгородження від решти світу. Отак само і Російська Федерація. Це дійсно, ви десь так от по-своєму художньо її обізвали, насправді це дійсно на сьогодні. Ну, я більше схильний до юридичної термінології. Відповідно до статуту ООН і відповідно до резолюції Організації Об'єднаних Націй від 1974 року про визначення агресії, Російська Федерація є державою-агресоркою. І навіть якби вона якось доказала свою відсутність їхніх військ у тому, що вони були в Криму, у тому, що вони були на Донбасі, у тому, що вони блокували судна, порти українські, в тому, що вони засилали найманців, обстрілювали нашу територію, заходили їхні Збройні сили на територію України. Якби навіть це все було неправда, то Російська Федерація, як на мене, то з дуру, задокументувала факт міжнародної агресії зміною до Конституції власної, назвавши територію суверенної держави Україна, члена ООН, власною територією, теж як член ООН, чи членкиня ООН. Таким чином, Російська Федерація, відповідно до вимог статуту і резолюції ООН, є державою-агресором. У цьому випадку мав би бути задіяний ще в 2004 році, якщо, перепрошую, у 2014 році, а як на мене, то ще у 2008 році, звичайно, механізм тиску на агресора. 7-й розділ статуту ООН передбачає цілий комплекс тиску. Таким чином, у разі ознак агресії, передбачених Конвенцією, чи резолюції, точніше, 74 року ООН, кожна держава, яка здійснює акт агресії, про що ми говорили, це блокування портів, суден, обстріл території, найманці, анексія, це все. І тоді всі члени ООН мусять тиснути на цю країну. Як це відбувається? Це відбувається економічно в першу чергу, політично. Припиняються або обмежуються дипломатичні відносини, припиняється торгівля. Не просто до міжнародної ізоляції, а, цитуючи статут ООН, аж до припинення радіозв'язку з державою-агресором.
Таким чином, агресор опиняється в ситуації, коли він змушений капітулювати. Ну, изоляция Так, и так, давление. Так, на сьогодні, скажімо так, всю агресію проти Грузії, проти України фінансують, ну, страшно сказати, члени НАТО. Тобто це більшість країн Європейського Союзу, які на сьогодні платять Росії за нафту і газ. І саме ці гроші є основним ударом для агресора по Україні. Якби НАТО у 2014 році припинило фінансувати армію Російської Федерації, ну, власне, державу Російської Федерації, яка є воєнізованою, централізованою державою, війни б вже не було, і Росія була б уже така, якою вона була 1000 Вы років знаете, тому. я